Спіймати дзен, сидіти у правильному місці, щоб усе у вашій кімнаті було по феншую – це дуже важливий момент, який допомагає потім налаштуватися і на життя, і на робочий лад, і взагалі знаходити гармонію з собою. А як це правильно робити, розкаже наша постійна журналістка Наталочка Чинталян. Поговоримо сьогодні про феншуй. З китайської мови перекладається як «вітер» та «вода». Феншуй вважається давньокитайським вченням про гармонію людини та всесвіту. Мистецтво, наука чи філософія? Як же правильно трактується поняття феншуй? Дізнаємось просто зараз. Феншуй – наука жити в гармонії з чакрою природи, яка розходиться по тілу спеціальними каналами. В науці феншуй є декілька принципів. Є принцип форм, є принцип компасів, і усіх їх можна комбінувати. Наприклад, дуже важливе значення має зовнішнє середовище, де знаходиться приміщення, де живуть люди, де знаходиться там магазин чи якась фірма. І це впливає. І люди раніше підбирали собі житло, щоб позаду була гора, тому що це могло захистити від ворогів. І на фасаді була вода. Якщо ви думали, що достатньо поставити ліжко на північ і у вас все налагодиться в житті, то ви помиляєтесь. Принципи феншуй працюють по-своєму. Удача складається з 3 частин – земна, небесна та духовна, зазначає експерт-консультант з феншуй Ірина. Спеціалісти по феншуй знають ці формули і використовують їх в роботі, щоб не носити з собою талмуди. А от тут це зображено. Різні кільця, різні там періоди. А покажіть, як це відбувається? Я вам покажу на кроваті, тому що ми можемо виміряти гарну позицію для кроваті, де її поставити. Одна із формул – це прикласти компас до стіни і виміряти направлення. Тобто, куди виходить куди дивиться ця стіна. От ми вирівнюємо. Дивимося, що кровать стоїть на западі, направлення, запад. Мало хто знає, але феншуй – це найдавніша наука про гармонізацію простору людини. Праматір'ю давньокитайської філософії вважається васту. Откуда она к нам пришла? Наука васту, она была дана, и, как говорят учителя, она снизошла от высшего божественного источника через 18 мудрецов, через махариши, их еще называют, в медитациях. И когда эта наука снизошла мудрецам, они передавали эту науку только по традиции. Воплощаясь в этом мире, мы получаем астрологический паспорт, где, по сути, прописан некий такой маршрут, знаете, точечки, которые мы должны обязательно пройти. Но у нас есть и свобода выбора какая-то. Что делает наука васту? Мы сюда приходим в физическом теле. И если наука аюрведа – это про наше внутреннее здоровье в физическом теле, то наука васту – это, знаете, здоров'я нашого пространства. Облаштовуючи свою домівку, людині варто не забувати, що свідомість визначає буття. Наука васту більше про сторони світу та енергетичні закони. Кажуть, що умовно позбавлятися від всього, що належить до водної стихії. Це правда? Значит, представьте себе на минуточку, я вам просто приведу такую метафору, чтобы человеческое тело убрали из него кровь и лимфу, будет ли оно потом существовать и способно ли оно на жизнь. Поэтому так и с первоэлементами. Если мы уберем вообще водную стихию, чего мы лишаемся? Мы лишаемся качества отношений, взаимоотношений. Позбавлятися картин, ваз, акваріумів – все, що належить до водної стихії, варто тільки в південному секторі, наприклад, у спальні. Майстри з науки васту зазначають, що у цій філософії особливе ставлення до дзеркал в приміщенні. Что недопустимо в дизайне с зеркалами? Во-первых, зеркала должны быть правильной формы. Они должны быть или квадратные, или прямоугольные. Недопустимы зеркала вот такого формата. Почему? Потому что здесь как будто бы зеркала перерезаются, и мы можем видеть, например, человеческое тело, вот посмотрите, частями. В одном фрактале вот моя верхняя часть тела, да, внизу там ножка, с другой стороны другая ножка. Это не допускается. Почему? Потому что как будто бы наше физическое тело в отражении разделяется. И это фрагментами не рекомендуется. До речі, рослини, окремі кольори та талісмани не є обов'язковою символікою феншуй.
Тетяна, дизайнерка інтер'єру, розповідає, як познайомилась і захопилась науками феншуй та васту. Работая в сфере дизайна уже порядка 20 лет, да, у меня было несколько проектов, когда мои клиенты делали запрос на фэншуй. То есть с точки зрения фэншуй надо было организовать пространство, учитывать все сферы, учитывать, где какие зоны и удачные именно для нашего клиента. Да. И вот тогда был период, когда я заинтересовалась этой темой. Я зашла в магазин, купила где-то порядка 5-6 книг, которые потом сидела и прорабатывала под данный проект. Тетяна вважає свій будинок сповненим живою енергією. Проте, на її думку, кожна людина індивідуальна і має свій підхід щодо облаштування домівки. Нужно поставить фонтанчик, например, да, где будет бежать водичка, а другому нужно поставить какой-то металлический аксессуар. Кстати, это идет через декорирование. Отже, перед тим, як облаштувати своє житло, ознайомтесь з теорією феншуй. Можливо, саме це допоможе краще спланувати ваш інтер'єр. Наталія Чинталян, Кирил Шапарь. Правда тут лайф. Дякуємо вам, що ви завжди разом з нами. І я сподіваюся, що увесь матеріал, який ми тут вам доносимо, вам подобається і є обов'язково корисним. Але для того, щоб ми дійсно розуміли, що вас цікавить, ми б попросили вас написати ваші коментарі, залишити ваші вподобайки і, звісно, бути нашими друзями. Тому потрібно просто підписатися. А ми зустрінемося вже завтра.